нормально, так змінився. Готовий? Ніс до гори підніми, готовий. Все, все. Від роботи БПЛА і від того, наскільки вона буде успішно і якісно виконана, може залежати успішність виконання тієї чи іншої задачі. І тому, відповідно, це є дуже відповідальною роботою. Подекуди доводиться працювати з артилерією, коригування вогню. Тобто для цього потрібно розумітися по карті, також так як переважно нема навігації зараз в цих краях, відповідно потрібно орієнтуватися по карті для того, щоб без навігації по камері повернути літак додому. Скажімо так, зараз він тримає оборонні дії, тому що так як наші зараз в околицях Бахмута перейшли в контрнаступ, відповідно рашерська позиція зараз іменно є оборонною. Як частина мережі подаємо картинку на інтернет, там окрему свою таку ютубовську. І звідти вже всі артилерії і командири роздивляються і коригують себе, ми коригуємо, шукаємо. Без очей з неба важко щось зробити. Любі групи, які висуваються, вони використовують коптери, тому що коптером вони продивляються, що попереду. Чи є ворожа техніка, чи є піхота, і це береже людське життя. Або ти йдеш всліпу і нариваєшся на засідку, або з неба тобі підказує, де що знаходиться. Повторіть, будь ласка, цю фразу.